Вітаю! В прямому ефірі новини на Суспільному. Про життя Одеського регіону розкажуть наші кореспонденти та я, ведуча Ксенія Процепова. Сурдопереклад здійснює Наталя Сергієва. Сьогодні у випуску. В Одеський військовий шпиталь привезли поранених військовослужбовців зі сходу України. Після огляду хворих ми вже буде повністю призначене лікування, а яке це буде хірургічно, терапевтично, це все буде залежати від які поранення, які загальний стан хворих. Близько 10 рентген-знімків, аби знайти кулю. Собаку Тену, в якого стріляли правоохоронці, доглядають ветеринари. З тих пор, як ми його забрали, собака, крім як на нього, на того хазяїна, ні на кого не ричала. Картини з тваринної сировини. В одеській художній майстерні роблять репродукції Ван Гога. До Одеси прибув борт із 12 пораненими військовослужбовцями з Донбасу. Бійців розмістили в Одеському військовому шпиталі. Четверо з них у важкому стані і перебувають у реанімації. Інші – у профільних відділеннях, залежно від отриманих травм та соматичних захворювань. Про це розказав волонтер медичного закладу Андрій Танцюра. Серед хворих є хлопці з пораненнями кінцівок, один із ампутацією пальців на нозі. Також є військові з травмами очей, уламковим пораненням у голову та іншими. Подробиці розкаже Олена Халілова. Поранені військові прибули літаком із Дніпра. Там вони лікувалися протягом 3-5 днів у місцевому військовому шпиталі. Про це розповів волонтер Одеського військового шпиталю Андрій Танцюра. Було стабілізоване стан, і вони бортом були доставлені там для окончательного лечения. То есть они будут здесь, ребята, находиться до полного выздоровления. Возможно, потребуется не одна госпитализация, то есть это будут пару месяцев они будут находиться здесь, будут проведены операции, потом, как правило, ребята отпускают домой, потом проходит время, они опять возвращаются для плановых операций. За словами Андрія Танцюри, військовослужбовці родом з різних областей України. До Одеського шпиталю їх привезли за характером поранень. Четверо з 12 зараз у реанімації. Троє в загальній, один в кардіореанімації. Про їхній стан ми запитали полковника медичної служби військового шпиталю Миколу Погорілого. На теперішній час хворих, важкохворих, в критичному стані немає. Тобто хворі знаходяться під динамічним спостереженням. Зараз хворі будуть оглянуті фахівцями, оцінений їх стан. І відповідно після огляду хворих ми вже буде повністю призначене лікування, а яке це буде хірургічно, терапевтично, це все буде залежати від які поранення, які загальний стан хворих. За кілька днів буде видно, у чому поранені потребують, окрім медичної допомоги, вважає волонтер Андрій Танцюра. Звісно, так чи інакше вони будуть якісь потребності, але це вспливе в течение наступних один-два дня, їм буде зрозуміло. Все, що потрібно ребятам для того, щоб для лечения. Если чего-то нету в госпитале, мы это покупаем, приобретаем. Если нужна помощь, отправить на железнодорожный вокзал или еще как-то, мы всячески в этом также помогаем. Олена Халілова, Владислава Гарбар. Новини на Суспільному. Одеса. В Одеській області зафіксували 5-й летальний випадок від ускладнень від коронавірусу. Загалом в Одеській області станом на 10-ту годину 7 травня зафіксували 568 випадків коронавірусної інфекції. З них 24 пацієнти одужали. За добу в регіоні лабораторно підтвердили 63 випадка інфікування на COVID-19. Про це розказав прес-секретар Одеської облдержадміністрації Денис Соколов. За інформацією прес-секретарки Одеської міськради Наталі Мальцевої, в Одесі 90 людей з лабораторно підтвердженим діагнозом COVID-19. З них 12 медичних працівників та 4 дитини. 13 людей у місті одужали від коронавірусу, 2 людини померли. 76 пацієнтів Одеської інфекційної лікарні мають підтверджений діагноз пневмонія. Як зазначив заступник Одеського міського голови Павло Вугельман, з 11 травня в Одесі послаблять умови карантину. Зокрема, працюватимуть зону відпочинку під відкритим небом. Обов'язковим залишаються маски, дезінфектори, дотримання дистанції та спецперепустки у громадський транспорт. Начнут свою работу непродовольственные магазины, заведения общепита, парикмахерские, салоны красоты и заведения бытового обслуживания населения, которые смогут обеспечить соблюдение необходимых санитарных норм, предписанных главным санитарным врачом Украины.
Транспорт в нашем городе продолжает свою работу в специальном режиме. Зазначимо, станом на 10-ту годину в Україні зафіксували 13 691 випадок коронавірусної хвороби. З них 340 – летальні. Одужало 2396 пацієнтів. Цю інформацію розмістили на офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я. Українську медицину реформуватимуть за прикладом системи лікування туберкульозу на Одещині. Про це заявив міністр охорони здоров'я Максим Степанов, який попередні три роки очолював Одеську область. За його словами, у регіоні провели дослідження щодо моделі лікування туберкульозу, в результаті чого створили єдиний центр соціально значущих хвороб. У ньому об'єднали усі заклади, які боролись з туберкульозом і з вірусом імунодефіциту людини та гепатитом. По-перше, ми скоротили 1045 ліжок, саме зайвих ліжок, які були в стаціонарі. Звичайно, під ці ліжка були скорочені медичні працівники. Але яким чином вони були скорочені, ці медичні працівники? Всім їм було запропонована інша робота. В нас значно збільшилось охоплення лікування з 72 до 93%. Було запроваджено в практику 10 нових амбулаторних моделей лікування. Собаку, в якого стріляли поліцейські, доглядають в одній з ветеринарних клінік Одеси. Про це розповіла представниця громадської організації Animals Odessa Вікторія Козаченко. За її словами, вчора тварині зробили близько 10 рентген-знімків, аби знайти кулю. Ветеринари кажуть, зараз тварині завершили робити усі необхідні уколи. І собаку перевели на курс антибіотиків. Чи робитимуть операцію собаці, буде відомо через 2 тижні. Більше розкаже Юля Мельничук. Зараз трирічний собака Тен кульгає внаслідок кульового поранення, розповіла волонтерка Вікторія Козаченко. Каже, наразі тварина почувається добре, проходить курс лікування у ветеринарній клініці. За словами Вікторії, тварині зробили близько 10 рентген-знімків. Кулю не знайшли. Самое печальное во всем этом то, что пока мы не знаем, у собаки порван лучевой нерв или нет. Если у собаки действительно будет порван лучевой нерв, то, к сожалению, животное останется инвалидом. Тогда мы будем делать операцию, восстанавливать физиологически правильную, как должна находиться лапа, фиксировать специальными пластинами. Собака будет прихрамывать, понятно, но, по крайней мере, она не будет вот так ходить, как сейчас, под подогнутой лапой. Вікторія каже, на лікування Тена пішло близько 3000 гривень. Ці гроші люди відправляли на власний рахунок тварини, який відкрили волонтери. В день Тен знаходиться у центрі спортивного дресирування тварин, а вночі у вольєрі ветеринарної клініки. Сейчас мы остановили сбор средств, потому что собрана достаточно приличная сумма. И даже если, не дай бог, нам все-таки понадобится операция, средства у нас уже на эту операцию собраны. То есть, опять же, спасибо людям, которые помогают, которые откликнулись. Представниця громадської організації Міжнародна поліцейська корпорація громадської безпеки Людмила Дроздова каже, кожні 5 днів собака проходить огляд у хірурга. За її словами, Тен поводиться спокійно. З тих пор, як ми його забрали, собака, кроме как на него, на того хозяина, ни на кого не рычала. То есть, когда мы ее принесли в клинику, то есть, все это время он был на руках. Есть видео и фото, то есть, я его держала, он не рычал. То есть, даже в первые минуты, там, когда ему было больно, его же нужно было осмотреть. То есть, вот эти вот все дырки, все травмы, его смотрели. Він не ричав. Відео того, як Тен отримав травму внаслідок кульового поранення від вогнепальної зброї, виклала прес-служба патрульної поліції Одеської області. Там повідомили, що 3 травня собака без намордника разом із нетверезим господарем перебувала у громадському місці. Прибулі на місці правоохоронці вимагали від чоловіка одягнути на тварину повідець. На це чоловік нацькував собаку на інспекторів. Аби знешкодити тварину, правоохоронці використали вогнепальну зброю. За даними патрульних, 34-річного чоловіка затримали, а поранену тварину передали до ветеринарної клініки. За словами волонтерів, чи робитимуть Тену операцію, буде відомо за 2 тижні. Юлія Мельничук, Олексій Мурашкін. Новини на Суспільному. Одеса. Наші кореспонденти намагались отримати коментарі від прес-секретарки патрульної поліції в Одеській області Гали Марченко. Вона пообіцяла прокоментувати ситуацію з собакою близько 16-ї години. Втім, слухавку від наших журналістів не бере.
В одеській художній майстерні роблять картини з тариної сировини. Художники створюють власні абстракції та репродукції робіт Ван Гога. Для цього використовують подріблені шматочки пластмасових кришок, пакетів, упаковок з-під молока та миючих засобів. Керівниця художньої школи Надія Панів каже, вироби з пластику роблять протягом півтора року. Це ручна робота і кожен виріб індивідуальний. Детальніше розкаже Лейла Церковнюк. Художниця творчої майстерні Катерина Руденко показує картини з торинної сировини, які тут зробили. Каже, на одну роботу витрачають приблизно 150 пластикових кришок. Такі совмещені картини роблять наші іноді діти, іноді наші співробітники, наші колеги-художники. То тут самое главный акцент на цвета. Тут достаточно редкие цвета сочетаются. Розовый, такой нежно-голубой. Мы это очень редко встречаем, мы их складываем отдельно. Катерина малює з дитинства. Зараз викладає малювання у творчій майстерні. Каже, тут вигадують концепції для нових виробів з пластику. Розповідає, як створила репродукцію картини Ван Гога. Эту картину я придумала в один вечер и сделала буквально за 4 часа. То есть пока это все выложил красиво, все обдумал, проверил, чтобы ничего нигде не вылезло, и оно красиво растеклось. И потом уже запекается это в термопрессе примерно час. Термопресс, в котором это заплавляем, это таких, представьте, две большие металлические плиты, которые разогреваются, и мы спрессовываем наш пластик в других металлических листах. Он преподносит нам всегда сюрпризы. То есть как бы ты ни задумал картину, как бы ты аккуратно ее не выложил, он все равно внесет свои художественные коррективы и зробить кожну копію неповторимою. Художниця каже, матеріали для робіт приносять дорослі і діти, приймають очищену вторинну сировину, сортують пластик згідно з кольором. Ми пластик дробимо до такого стану. Это, по сути, можно сказать, как заменяют наши краски. То есть мы его вот в таком виде розсипаємо на великий лист і потім вже викладаємо картини, які хочемо створити. Ідея створювати картини з пластику народилась в майстерні, розповідає її керівниця Надія Панів. Каже, спроєктували машини, за допомогою яких художники реалізовують свої ідеї, інженери закупроєкту «Дорогоцінний пластик». Чому займається цим, каже таке. Наша основна ідея – це влюбити людей в невыбрасывание пластика и в то, что на самом деле из этого пластика действительно можно что-то сделать. И оно может быть не просто функциональным, но еще и красивым. Оно в любом случае будет такое ручное производство. И мы не гонимся за тем, чтобы стать большим мусороперерабатывающим заводом. Нам нужно нашими изделиями, наоборот, показать, что это уникально, что этот пластик драгоценный. То у нас может ночью прийти идея, и в общую группу ночью в 3 часа приходит какая-то картинка, а давайте завтра ми це обсудимо. Тобто ми цим живемо. У планах в майстерні зробити з пластику репродукції картин Клода Моне. Лейла Церковнюк, Олексій Мурашкін. Новини на Суспільному. Одеса. І наразі це всі новини. В студії для вас працювала ведуча Ксенія Процепова. Сурдопереклад здійснювала Наталя Сергєєва. Підписуйтесь на наші сторінки у Фейсбук, в Інстаграм та канал на Ютуб. Посилання на них ви зараз бачите на своїх екранах. Дякуємо, що дивились наші новини. Бережіть себе та своїх рідних.